Черга із кулеметів та люди у одностроях більшовиків і військових УНР. Просто зараз можна побачити у середмісті столиці. У Києві триває реконструкція бою за завод «Арсенал», який відбувся у 1918 році. Там нині перебуває і кореспондентка «П'ятого» Єва Ніколашвілі. Маємо змогу говорити з нею наживо. Отже, Єво, вітаю тобі слово. Розкажи, як все відбувається. Вітаю, Яно. Бій вже закінчився, він тривав близько 20 хвилин. Зараз я попрошу мого оператора показати людей. Тут зібралося їх дуже багато. Вони фотографуються із реконструкторами цього бою за завод «Арсенал». Тут також близько 200 людей. Нині вони ще залишаються тут, вже скоро вони підуть до Аскольдової могили, щоб вшанувати героїв Крут. Як я вже сказала, бій тривав 20 хвилин, тут і були і гармати, тут була і зброя, було дуже сумно, все середмістя, воно було не було видно навіть людей, тому що дуже багато досі лунають вибухи, як ми чуємо, інколи тут прострілюють. Як тривав бій, я прошу послухати. Командир гармати визначає ціль, налаштовує свій бойовий підрозділ. І чуємо постріл. Бій за завод «Арсенал» відбувся у 1918 році на цьому місці. Тут були, з одного боку була армія УНР, з іншого більшовики, які постали із заводу. У 1918-му армія УНР вилучила з заводу зброю. Сам же бій, він тривав 7 днів з 29 січня по 4 лютого. Після ж перемогла армія УНР, і це стало таким ключовим в бою із радянською владою. Ті, хто тут приймали участь, реконструктори, вони не вперше вже, вони говорили, що вони вважають, що це дуже необхідно, адже таким чином ми не забуваємо історію. Як, про що говорили реконструктори, прошу послухати. Це будуть відтворюватись бої за завод «Арсенал», тобто придушення військового більшовицького закладу, які більшовики підняли в місті Києві проти діючої тоді влади Центральної Ради. Ми тут сьогодні представляємо війська Центральної Ради. Наш підрозділ – це, власне, січові стрільці під командуванням Євгена Коновальця, який також, це був один із підрозділів, який, власне, брав участь в придушенні цього закладу. Реконструємо більшовицьку сторону, там далі це українська сторона, і це видатна подія в українській історії, якій вирішувалася доля нашої батьківщини. Люди реконструкцією задоволені, кажуть, що це вважають, що це дуже необхідно, і ще підіти вивчали історію, і кажуть, що треба і приймати участь. Як я вже сказала, зараз всі охочі, вони можуть вирушити до Аскольдової могили, де вшанують пам'ять героїв Крут. Яно.